все подорожчало, а ціни на закупівлю молока залишилися такими ж. Про проблеми та виклики збуту молока у матеріалі Суспільного. Я пообіцяв жінці та дітям, що повернуся живим, каже військовий Ігор Семенович, який служить з 2014 року. Понад 20 тисяч квітів кали виросте в нагороді Василь Романчак з Тернопільщини. Жителька села Людвище Олена Кінчук доїть свою 13-річну корову рижу. Каже, зараз тримає 3 корів. За день вони дають до 55 літрів молока. Його жінка здає в молочний кооператив, який у селі працює з 2018 року. Здаємо по 7,50. Ціна така. Ну, де поїмніться? На базар возити не хочемо. От там теж треба вистояти. За таку ціну не вигідно їх навіть держати. Йде доїти свою рябу й Анастасія Грищук. Жінка розповідає, колись тримала 4 корови, а зараз тільки 2. Хоч би ціна була на молоко 12 гривень. Для корови треба все заготовити. Солярки, бензини дорогі. Виорати треба, посіяти, треба зібрати, треба скосити, скільки то треба роботи зробити. А саму корову нагодувати, подоїти, почистити, вивезти гної. Торік, каже Анастасія Грищук, із 2 корів за день надоювала до 43 літрів молока. Зараз одна з них тільна, тому більше 12 літрів жінка в день не збирає. Молоко проціджує і несе до льоху, щоб охолодити. Йдучи, розповідає, якщо ще декілька років тому в селі Людвище майже в кожному дворі тримали по декілька корів, то зараз не всюди побачиш і одну. Зменшилось на 50%. То навіть це був майже, ото зараз і в хаті є, там далі 2-3 хаті нема корів, далі одна корова, там 3, там знов одна, а там знов ні одної. Голова молочного кооперативу «Людвищинська перлина» Володимир Дмитрук тримає 11 корів. Доїть їх за допомогою апарата двічі на день – о 5 та 17. В пределах 8-10 літрів зараз корова дає. Загалом в день зараз виходить біля 150 літрів молока. Має Володимир й охолоджувальне обладнання. Молоко проціджує. Охолоджується до 5 градусів. Все робиться по книжці. Зараз у молочному кооперативі «Людвищинська перлина» 24 двори. Люди мають 60 корів, розповідає Володимир Дмитрук. Каже, здають молоко на завод у Радивилові Рівненської області. Ціна за літр – 7,50. Ще 1,90 гривень додають за транспортні витрати. Проте, вважає чоловік, така ціна в сьогоднішніх ринкових умовах занизька. Якщо долар був і все прив'язувалось до долара, був 25, в пределах 26 літра молока, так як стоїло, так і стоїть. А зараз, ви розумієте, 45, в 2 рази все. Всі, вважайте, рахуйте, всі прибутки в 2 рази менше. Через повномасштабну війну, розповідає Володимир, не зміг реалізувати задумане. Хотів побудувати нові хліви та закупити техніку для переробки молока. Для цього, каже, переймав досвід у молочних кооперативів на Львівщині. Зареєстрували фермерське господарство, а зараз поки не дали кредиту перед війною. Почалась війна і зараз, як той казав, чекаємо, що буде далі. За коментарем щодо цін на закупівлю молока від населення ми звернулися до експерта аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Максима Гопки. Станом на 20 липня, за даними моніторингами УКАП, середня зважена ціна всіх гатунків становить 13 гривень 59 копійок. Після 2-місячних стабільних цін на молоко-сировину оператори ринку вони очікують незначне підвищення цін від переробників. За словами експерта, на ціну закупівлі молока впливає його якість та об'єми виробництва. Господарство населення виробництво молока сягає в Україні 59,5%, тобто більше половини, все інше – це велике промислове таке підприємство. І недотримання деяких, можливо, санітарних умов, відповідно правильного доїння молока корів, правильного зберігання, вони все ж таки підштовхують ціну нижче. І тому, наприклад, ця продукція із підприємством, яке відповідає всім нормам, наприклад, ця продукція буде нижчою порівняно по ціні, ніж яка буде на підприємстві.
Максим Гопка каже, поголів'я корів в Україні в порівнянні з минулим роком зменшилося на 8%. На це, каже експерт, вплинула війна. Зокрема, російські війська обстрілювали фермерські господарства. Також немає доступу до тимчасово окупованих територій. За перших 5 місяців 2023 року в Україні нарахували приблизно 2,5 мільйони корів. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Жителі Тернопільщини підозрюють у співпраці з ФСБ Росії. Про це під час брифінгу сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Житель Тернопільської області, який співпрацював з ФСБ Росії, документував, фотографував, передавав координати на ФСБ, його затримали зараз, проводяться всі слідчі дії, справа йде в суд, порушена кримінальна справа за державну зраду. На що громади виділятимуть кошти, тепер стежитиме поліція та прокуратура. Про це під час брифінгу повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Зараз ми так само будемо підключатися з органами прокуратури щодо перевірки освоєння бюджетів. І за вказівкою голови військової адміністрації області ми так само включаємося в цей процес негайно. Голова обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, найперше громади мають виділяти кошти на допомогу армії. У Тернополі прощається із захисником України Олегом Климом. Йому було 55 років. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борущак вручив грамоту пошани і скорботи доньці загиблого. Донька військовослужбовця Олена Клим розповідає, що до повномасштабного вторгнення батько працював далекобійником. На фронт пішов добровольцем. Ми його запам'ятали хорошою, усміхненою людиною. Він був дуже веселий, мав дуже багато друзів, всім допомагав, всіх виручав. Хорошим батьком. Ми його дуже любимо. Своє дитинство Олег Клим провів у селі Ілавчі Тернопільського району. Односельчанин Ігор Маційовський розповідає, що разом з бійцем грали у волейбол. Він особливо, каже, нахили мав до волейболу. Він був дуже здібний. Він навіть брав участь у всеукраїнських змаганнях з волейболу, коли ми ще були молодші, в ті періоди. І син продовжував його заняття. Чоловік загинув під час виконання бойових дій на Донецькому напрямку. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Голова обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, що область вже розпочала підготовку до опалювального сезону. Зараз є задача номер один – обов'язково перевірити всі котельні і, відповідно, перевірити. Такого ми не робили в попередні роки, таких вимог у нас не було, але зараз ті генератори, які встановлені, обов'язково їхній технічний стан. Електроенергії, яка виробляється зараз і буде вироблятися зимою, нам буде достатньо. Причому врахований ще такий фактор, який в минулому році почали ми працювати, про імпорт. Це вже такий запасний варіант. 42-річний військовослужбовець Збройних сил України Ігор Семенович родом з Бережан. Чоловік розповідає, до 2014 року працював на молокозаводі та в ресторані. Коли почалася Революція Гідності, поїхав на Майдан. Попросив директора відпустку, він навіть не знав, куди я їду. Після Майдану Ігор Семенович приєднався до ЗСУ. Почалася війна, прийшла повістка. Ну і все, якщо батьківщина сказала треба, значить треба. В третю хвилю я попав на війну вже. Потрапив в Старичів навчальний центр. Після того мене поставили на посаду командира бойової машини БМП-2, БМП-1. І я попав в 24-ту механізовану бригаду імені короля Данила. Ігор каже, від посади командира тоді відмовився, виконував обов'язки стрільця-санітара. Воював під Щастям, Новотошківкою та Кримським. На Луганщині, каже, у той час і отримав псевдо «Жадний». Служив у 128-й бригаді та Айдарі. Згодом проходив реабілітацію. У 2021 році повернувся на службу, де його і застала повномасштабна війна.
в окопах тої самої 24-ї бригади. Я вже тоді був на той час командир бойової машини. Потім трохи в нас позабирали людей, бо фронт був великий. Командира взводу забрали, і я виконував обов'язки командира взводу на Золотому. Ігор каже, найважчим для нього був червень 2022 року. 23, 24 і 25 червня ми поїхали двома групами, наша рота, прикривати відхід батальйону. Ми тоді вже виходили з Золотого, і вже були на Лисичанську. Три дні таких було просто пекло, я не знаю, були загинувші. Тоді, каже Ігор, отримав осколкове поранення у руку. На війні, розповідає, його підтримувала сім'я. Мене особисто тримало те, що я пообіцяв жінці, вона жінка Любомира, так, таке рідкісне ім'я, і пообіцяв дітям, що я повернуся живим. Я кожен день вставав, було важко, але я той день, ті хвилини, години я вигризав для себе, щоб жити, щоб повернутися додому. Зараз Ігор служить у Бережанському територіальному центрі комплектування. Він оповіщує громадян. Каже, підтримує зв'язок з бойовими побратимами. Але брати участь у бойових діях не може через стан здоров'я. Тягне кожен раз. Після кожної інформації, яка приходить сюди, на велику землю, мене тягне туди. Лілія Лобур, Андрій Міц, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Бордові, рожеві, жовті, помаранчеві, білі і навіть чорні кали ростуть на присадибній ділянці Василя Романчака з-під Гайчиків. Засадив квітами 8 сотих городу. Сьогодні тут цвітуть майже 20 тисяч кал 8 різновидів, розповідає Василь. Це того Пікассо і чорні того Одеса. Наприклад, ті кали. Я, по суті, добре їх не знаю, як вони називаються. Я сам для себе їх назвав хамелеони, тому що вони міняють колір. Вони спочатку випускаються такі ясненькі, як буцімто білі. А потім вони стають жовті, а потім вони стають такі якісь полосаті, якісь такі червоні. Квіти потребують щоденного догляду, каже чоловік. Саме основне – опосапати їх, щоб чисто було. Щоб не було трави, а потім можна також час від часу землю зрухувати, щоб рослина дихала. Щоб квіти мали достатньо вологи, організував систему поливу. Від цього залежить висота рослини і забарвлення квітки, розповідає Василь Романчак. Свої перші саджанці, каже чоловік, придбав на ринку в Теребовлі. Чоловік продавав вазони, кали. Я просто не міг відійти. Вони просто якось привабили мене своєю неповторністю. Своєю красою. Спочатку дві цибулини купив, потім вернувся, ще одну купив. Я багато не купляв, то я потім то все розмножив. Ти кали ніякий шкідник не бере. На городі кали цвітуть упродовж 2 місяців. Довго стоять у воді. Тому Василь дарує букети друзям, знайомим, сусідам. Для нього кали – це ліки від депресії, каже Василь Романчак. Ти просто прийдеш сюди. І віддихаєш душею, віддихаєш тілом, і любуєшся, і просто забуваєш, що робиться на даний момент в нашій країні. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні. А ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина і розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.